Цей прохід на вулиці Незалежності міг стати місцем трагедії. 21 вересня. Центр міста. Вихідний день. Близько 21:00 мама з двома дітьми переходить дорогу від дитячого майданчика. В цей час водійка автомобіля «Рено» на високій швидкості збиває 3-річного хлопчика, який переходив дорогу разом з матір'ю. Попри шокуючу ситуацію, жінка за кермом не вийшла до потерпілих і зникла з місця події. Прес-службі поліції в Черкаській області інформують, що на місце пригоди одразу викликали швидку та правоохоронців. Медики оглянули 3-річного хлопчика, його життю та здоров'ю нічого не загрожувало. Оскільки тілесних ушкоджень дитина не зазнала, мати відмовилася від госпіталізації. Винуватицю ДТП невдовзі затримали. За матеріалами поліції, водієм виявилася 30-річна місцева жителька. На неї вже склали адміністративні матеріали за двома статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення правил дорожнього руху та залишення місця ДТП. На неї чекає штраф або ж позбавлення права керування на строк від 1 до 2 років, а в разі серйозніших порушень – можливий арешт на 10-15 діб, повідомляють правоохоронці. Матеріали справи вже передали до суду. На щастя, цей інцидент закінчився без трагічних наслідків. Поліція закликає водіїв бути уважними на дорогах та не наражати на небезпеку пішоходів.